Вітаю вас, це програма «Діалоги». Сьогодні будемо говорити про спорт та жінок. Сьогодні в нас у гостях Катерина Матьковська. Привіт. Привіт. Вже не вперше в нас у гостях, і раніше ми розповідали про вашу родину, як спортивну родину, а зараз поговоримо більше про тебе. Розкажи, будь ласка, взагалі, коли ти розпочала заняття спортом і з чого все почалося? Спортом почала займатися ще у 7 років. Я пішла на карате, мені дуже сподобалось там, і там залишилась, і так от зав'язала своє життя зі спортом. Все просто. А взагалі одразу розуміла, що це буде справа на все життя? Чи це було просто хобі? Ні, мені просто подобалось. Просто мені подобалось на змагання їздити. Ні, просто сподобало, як хобі. Не зв'язувала однозначно з роботою і взагалі, що це буде на все життя. Ну, ось ти кажеш, у 7 років пішла на спорт. Це якби школа, вже такий вік. Чи хлопці, чи їх це не лякало, чи дівчата не насміхалися? Тому що карате, здається всім, що це більш чоловічий вид спорту. Мені здається, навпаки, навіть це приваблювало хлопців, я така була бойова. Але так всі нормально сприймають, тому що раніше це взагалі, ще тоді, коли я була маленька, то це було для дівчат дуже нас мало було, і да, тоді це вважалося як чоловічий вид спорту. А зараз дуже багато жінок. От зараз взагалі прямо от і змагання проводяться для жінок, і все. Ну, це вже якийсь такий спорт. І жінки, і чоловіки вже всі разом. Пам'ятаєш свої перші серйозні змагання? Серйозні. Пам'ятаю, що перші змагання взагалі пам'ятаю. Я перший поєдинок свій перемогла. Я не розуміла, перемогла я чи виграла. Я почала плакати, а всі, чого ти плачеш? Ти перемогла. І скільки років це було? Років 7, там одразу. А потім я постійно програвала, бо я була сама мала, сама худа, і нас не було таких вагових категорій. І постійно мені попадалися такі великі дівчата, іноді і хлопці, бо дівчат ще дуже мало було. А потім якось так був такий переломний момент у 10 років. Я там дотримала, там треба нічия, наприклад, раунди, потім, якщо зважування ти легше там на 3 кілограми, то ти виграєш. І, в общем, я дотягнула там єлі ті з важкою дівчиною, єлі там ті раунди, і виграла по вагах. Це була моя перша перемога, перше місце, я була така довольна. І от якось тоді прорвало, і пішло, і почали мене перше, друге, іноді третє. Ось ми сьогодні зачепимо тему, як вперше ти пішла на змагання з бодібілдингу, і на всіх сайтах писали «Мукачівка». Але ж ти родом не з Мукачева і починала займатися, власне, не тут. Як можеш порівняти розвиток ось саме цього виду спорту, карате? Ну, писали «Мукачівка», тому що я представляю Закарпатську область. Я тут живу і якби є членом Закарпатської федерації. Тому Мукачівка, бо я тут проживаю. А бодібілдингом я почала займатися також тут. Там я в Броварах я не займалася бодібілдингом, тільки карате. Тому я не знаю. Ну, розвиток там, звичайно, трошки розвиненіше це все дійство. Там більше спортсменів, більше людей іменно в цьому виді спорту беруть участь. Тут у нас трішки з цим не всі розуміють. Цей вид спорту. Ну, це для жінок особливо. Так, ви тренуєте з чоловіком і дітей, і, я так розумію, старших людей, так? Ну, чоловік тренує старших людей і дітей. Я вже відійшла трошки від тренерства дітей. Я лише жінок по фітнесу. По фітнесу. А якщо говорити про карате, то зараз багато діток хочуть займатися цим видом спорту? Популяризується це взагалі в Закарпатті? Так. Постійно. Кожен сезон приходять нові діти, маленькі, дорослі, і навіть чоловіки. У чоловіка є група, прям дорослі чоловіки займаються, всім цікаво. Вони там над собою розвиваються. Я навіть думаю, мені здається, що раніше колись воно не було так популярно, і вони зараз, ці чоловіки, намагаються свої десь дитячі мрії втілити зараз у своїх дітей. Вони втілюють прям так дуже. І себе так пробують. А дівчата чи приходять? Приходять, ну, менше. Тут менше. Дійсно, от там в центральній, в Києві, там
Там більше займаються дівчата. У нас тут приходять, є у нас багато, десь може 15 дівчат на клуб. Ого, ну, нормально. Це багато. Це багато. Ну, я думала, зараз кажеш, 3 дівчинки. Ні, багато. Ну, десь. Да, якщо і дорослі, 15-річна, по-моєму, найстарша, 12, 13, 15 і маленькі. Ну, такі. Ти займалася карате все життя. І тут ми читаємо, що ти на чемпіонаті з бодібілдингу. Як взагалі цей стрибок стався? Чому вирішила саме цим спробувати зайнятися? Ой, я також нещодавно думала, як взагалі я до цього дійшла. Намагалася згадати, в общем, так я згадала. Я думала, що як раніше виступала, билася на змаганнях. Потім, коли вже народила сина, вирішила, що битися точно вже більше не буду. Достатньо було за все життя. І просто тренувалася. Десь щось мені, мені стало тісно, не було вже розвитку, нема до чого прагнути. Да. Тому що вже не виступаю, просто тренуватися просто мені було нудно. Тому потім я поїхала на курси поїхала розвиватися у сфері іменно фітнесу. Мені було цікаво, кросфіт, фітнес. Це я хотіла ще й по кросфіту виступати. Це мене теж було. У нас тут просто немає такої індустрії для цього, щоб прямо на змагання йти. Я поїхала на 3 тижні на курси, і там була дівчина одна у нас, і з виду вона така собі там щось ходила. А коли ми побачили, що вона теж виступала колись в бодібілдингу, ми так всі опа, а так і не скажеш. Я пам'ятаю, подумала, що а що я хуже чи що. Я так на неї подивилась, думаю, та я теж можу поучаствувати. І я знайшла, потім я дуже почала цікавитись, у нас же соцмережі, це просто джерело, куди не хочеш, заходь, дивися. Я почала цікавитись, мені дуже подобалися дівчата, жінки, які в 40 років, а вони виглядають там просто шикарно, в них немає ні жира, ні целлюліта, нічого. І я така, о, і знайшла собі тренера зразу, ще нікому нічого не сказала, але собі вже придумала, вже собі бачила вже себе на сцені, знайшла собі тренера. Потім поговорила з чоловіком, бо це все ж таки такий спорт. Ну, яка була реакція чоловіка? Ні, ну я так його готувала трошки. А він так, ну добре. Ну він спортсмен, він мене розуміє. Я говорю, мені треба поучаствувати, я хочу на сцену, туди-сюди. А він мене підтримав, та і все. І так от я так прям занурилась. І перша спроба мала бути ще весною, рік назад. Але тоді карантин почався. І ми перенесли на осінь. І от осінню я вийшла перший раз на сцену. Ти сказала, що знайшла самотужки тренера. Тренер із Закарпаття чи ні? Ні, він з Києва. Як ви? Ти їздила на тренування спеціально чи онлайн? Ні, це все онлайн. Ми все постійно, у нас зв'язок по вайберу, постійно я йому присилаю фотки, заміри. Він мені пише там харчування, ми пробуємо, міняємося. Ну, ось так. Ні, коли приїжджаю, я дуже часто їжджу в Київ, у мене там батьки живуть. І ми бачимось і тренуємось іноді, коли я приїжджаю. А так все онлайн, все так, на такому рівні. І як тривала підготовка? Скільки часу і що вона в себе включала? Ой, спочатку, коли я йому написала, що я хочу, він такий мені, ти подумай, поговори з чоловіком. Він зразу мені казав, це дуже буде важко. А я така, звісно, я настроєна, давай, все кидаємо, все робимо. Він каже, давай, пошли мені фотки. Ну, я така була, в принципі, підтягнута. Я така, зараз пришлю, і він скаже, о, все круто, там починаємо. Я йому прислала свої фотографії там в шортах і в топіку. А він каже, там плеч нема, спини нема, ноги, такі собі, ягодиці піднімаємо. Коротше, я була в шоці від того, що він мені все розкритикував. Думаю, як в мене спини нема? Думаю, в мене така завжди красива була спина, а в мене немає спини. І почалося, це був перед Новим роком, от осінню. Десь у жовтні я йому написала, і ми почали підготовку спочатку набирати вагу, набирати масу, з чого потім ліпити, все це сушити. В общем, там така довга там процедура, така процедура, да. І це було важко морально, тому що коли ти стоїш на вагах там 49 кілограм, вроді би нормально все з тобою, а ти починаєш набирати, ти і жирієш, якби з мишцями і жири йде, і вага росте, а це морально дуже важко. Потім десь зима, мабуть, десь січень. Ми десь так піднімали, а потім, по-моєму, з лютого
Ми почали це все навпаки сушити, і все пішло вниз, і почала щось там вкльовуватись перша форма. Потім наступив карантин, ми всі розслабились, і десь з серпня, вже на осінь, почали заново підготовку. Ну, вже не набирали, вже просто почали трошки десь додавати, віднімати, вже коригувати форму тіла. І ось тут ти вже на змагання. Поза кадром ми говорили, що ти хотіла взагалі у трійку лідерів потрапити, але ти зайняла четверте місце, і я особисто бачила в соцмережах, наскільки тебе підтримували всі і вітали, але ти була незадоволена цим результатом, дуже якось самокритично до цього поставилася. Ну так. Да. Ну я не знаю, я знала, типу, я розуміла, що не буває нічого з першого разу. Ну чомусь я оцінювала ж дівчат. Десь все ж таки я надіялася, що в мене буде третє місце. Не знаю чому. Я розуміла, що перші там є такі вже професійні дівчата, вони вже давно виходять на сцену. Я потрапила спочатку у фінал. Я так обрадувалась тоді, пам'ятаю, за кулісами. Я говорю, о, фінал, ну це добре, що не мімо, що не пролетіла зовсім. Я вже думаю, раз вже попала в фінал, значить медаль. Бо там мені була важна, ну як ж каратістка, все життя медалі, кубки, мені треба була медаль. Якась просто там шістерка це фіналісти, і перші останні три, шесте, п'яте, четверте місце вони отримують диплом. А третє, друге, перше вже медалі там, і вроді ще й перше кубок. Не пам'ятаю точно. І я от мені треба була там медаль. Ну, взагалі, медалі я не отримала. Я ще на сцені пам'ятаю, стою і така, боже, треба улибатися, а зовсім не улибається мені. І така, навіть на фотографіях десь там видно. Потім ще й розридалася, мені так похвалили всі, та ну ти що? Ну, звичайно, для першого разу. Ну, це взагалі прекрасний результат. А чи було страшно? Це ж перші змагання. Дуже було страшно. Саме було страшно десь за день і день змагань, коли нас накладували той грім. Я була взагалі в шоці, тому що я взагалі попала в ту атмосферу, коли вони всі стоять голі, на них пшикають той грім, і їм все одно, а я не могла, як це, кажу, я що, роздіватися буду? Ну да. Я, ну, в общем, за кулісся це було, звісно, капець. Я хвилювалася дуже, потім, коли пішли вже дівчата там перші, там вони діляться на категорії по ростовій, перші, другі, треті, і, ну, я просто, мене що так... Трясло, я думаю, боже, зараз вийду, а десь упаду, а щось мене нога підвернеться, або я щось не докручу, або ще щось. І там мені допомагала дуже жінка мого тренера, і вона мені так, я вже стою, от уже мені треба виходити, а вона каже, Катя, чого ти так переживаєш? Я кажу, я не можу, я так нервничаю. Вона каже, ти півроку так себе мучила на тих тренажерах, робила кожен день то кардіо по годині, не їла, не досипала, взагалі, каже, відказувала собі у багатьох речах. Каже, та вийди вже там 2 хвилини на сцені, вже покажи себе повністю, і все це закінчиться, і ти будеш видихнеш. І так мене це, ну, так настроїло, я прямо, от, мене аж моя кудись, мої всі переживання кудись пішли, я так вийшла, пам'ятаю, я йшла і улибалася, я забула, що я взагалі цей хвилююся. І після цих змагань чи з'явився азарт іти далі і ще, і ще, і ще? Так, звичайно. Я стою, закінчили змагання, і я стою голодна, ну мені було так все рівно, я говорю, все, давай далі, тренеру сам кажу, що в нас далі по плану, я готова працювати, він такий, так, стоп, каже, йди відпочинь, поїж, я, якщо не помиляюся, ви навіть виставляли в інстаграм, що ти шаурму чи щось таке змогла з'їсти? Снікерси, щось таке, я їла все підряд. Я пам'ятаю, я сама радувалась, думаю, ну поїла. Ні, там ще була снікерс, був, там смішна ситуація, ми їхали в поїзді, сідали в поїзд їхати, бо це було в Черкасах, ми їхали до Києва, з Києва вже в Черкаси. І я там ходила у нас в Мукачеві по магазину, шукала там в поїзд якісь продукти, собі там одне, чоловіку друге. І, в общем, я пам'ятаю, як пілена, я побачила цей снікерс, я його так взяла і поклала. І думаю, на що я його поклала? Думаю, ні, він зі мною, думаю, поїде, я його одразу після змагань з'їм. Я його везла з Мукачева в Київ, він лежав у мене в рюкзаку. Я собі склала окремо рюкзак для там, ну, купальник, туфлі, для змагань. Чемодан так поклала, і туди поклала той снікерс. І він зі мною проїздив всю Україну, і потім я його з'їла. Потім їла шаурму. Ну, я не хотіла шаурму, просто у нас пізно закінчились змагання, я дуже хотіла суші, піцу, таке щось мені хотілося. А змагання закінчились дуже пізно і вже нічого не працювало.
Десь 11 годин, напевно, закінчили змагання. Вже нічого не працювали, працював тільки паб один, де була та шаурма, ну, там якийсь лаваш. До речі, з'їла я той лаваш. І не знаю, ну я отримала задоволення. Ну, мені здається, що очікування було більш таким хвилюючим, так, чим то, що коли насправді. Я його з'їла. Да. І зараз, я так розумію, триває підготовка до нових змагань. Так, в квітні знову нові змагання, нові старти. Там уже треба щось точно займати медаль. Ну, а як зараз тобі вже, ну, ти, це якби друга твоя підготовка. Перший раз, ти кажеш, навіть тебе шокувало, що ти там скидувала, набирала вагу і тому подібне. Зараз вже, напевно, це взагалі норма, взагалі легко тобі дається. Так, зараз я знову набирала, ну, я зову тканину, набирала знову, і знову тепер вже знову ми сушимося. Набрала 5 кілограм, але в цей раз набрала, якось не було вже такого в голові, що там, я розуміла, для чого я це роблю, і ну, я бачила, як ростуть мої м'язи, іменно м'язи, тому якось проще. Десь було там, що ой, там, то не влажу в одні штани свої, в брюки, нікуди нічого не влажу, ну, думаю, ну, так треба. Ну, якось було в мене пару таких, було в мене, що от, я товстію, там, то, а мені тренер каже, що так, міняємо в голові все того, що так треба. І я, в принципі, потім подумала, що ну так, да, потім, коли це все висохне, буде дуже гарно, буде треба прогресувати, бо стоять на місці і то нічого з цього не буде. І мені ще цікаво, ось побутує така думка, що всі ті, хто займається бодібілдингом, це просто дівчата, в яких гора м'яз. Дивлячись на тебе, ну не скажеш, що ти дійсно так ідеш гуляти, і в тебе всі м'язи видно, все так напружено. Взагалі як? Це, можливо, дійсно є категорії, де зберігається така структура тіла, ну ось, що жінки вже так виглядають, чи як? Я не знаю, я, до речі, не зустрічаю таких дівчат, що от іде вона, і вона от там гора. Просто чому на сцені ми такі? Тому що ми там є спеціальний оцей позінг. Тобто ти стаєш, напрягаєш повністю. Це дуже тяжко, до речі. Це саме тяжке, що може бути. Не їсти і робити кардіо набагато легше, ніж стояти 5 хвилин в той позі, коли ти коли в тебе напрягається кожна твоя, ну, кожен м'яз. Так. І оце дуже важко. Оце. І тоді воно видно, що там є якісь м'язи. А коли в повсякденному житті навіть чемпіонки світу, вони собі йдуть, ну видно, що вони такого спортивного, так. Спортивні такі, видно, що не такі, як всі дівчата, наприклад, там звичайні. Ну так, щоб вони там були такі прям здорові. Ні, звичайні дівчата, просто коли вона стане так, як треба, зразу раз і зразу видно. Дякую тобі дуже гарно за цю розмову. Можливо, наостанок нашим краянам щось побажаєш, заохотиш дівчат займатися спортом? Так, я хочу побажати всім бути здоровими, гарними, тому що жіноча врода – це не тільки макіяж, волоси, нігті і так далі. Це ваша шкіра, ваші органи внутрішні, тому що від цього все йде. Коли дівчина, я не кажу там всім займатися бодибілдингом там, чи ще якимось, кожен обирає свій спорт, кожен просто має виглядати так, щоб от і почуватися впевнено, тому що коли людина в гарній формі, з гарним обличчям, здорова, вона почувається, от вона йде і летить, а коли вона знає, що вона десь там в неї, вона складочка, щось болить, там вона приховує, одразу видно, що дівчина йде, голова опущена, і вона от не любить себе, треба себе любити, тому займатися спортом, вживайте гарну їжу, здорову, і любіть і пахніть. Любіть себе і пахніть. Так, дякую тобі дуже гарно за розмову. Ми тобі бажаємо успіхів в наступних змаганнях, вже повернутися з медалькою. Да, дякую. Можливо, навіть з кубком. Це було б взагалі ідеальним варіантом і для тебе, і для нас, тому що ми пишаємося нашими краянами. Дякую за розмову тобі, дякую глядачам за увагу. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску. Це була програма «Діалоги». Бережіть себе і нехай все буде добре.